Коли всі готуються до величного свята, я часто думаю про тата, бо він на сході, бландажі, життям і смертю на межі, а може саме зараз битва вас збереже наша молитва. Тому святого Миколая благаю, хай оберігає вас від ворожих куль щоднини, чекають дома вас родини. Знову новорічні дзвони по світу лунають, на святого Миколая всі люди чекають, просять радості добра, дарунків чудових, а ми просимо святого, щоб беріг військових. Просять радості добра, дарунків чудових.